Вчити добру і милосердю дітей треба змалечку, тим більше, коли мова йде про дітей активних, соціально адаптованих, люблених і захищених своїми родинами. Юні уманчани, учасники відбіркового національного туру «Міністр і Мініміс України» в Черкаській області, після конкурсу прийшли познайомитися і подружитися з вихованцями Уманського обласного міжрегіонального центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Важливою особливістю фестивалю «Мініміс Україна» і його регіональних відборів є те, що уже 18 років проводиться акція «Від серця до серця». Ця акція створена для дітей з притулків. І тому сьогодні ми тут і ми передали всі подарунки, які підготували учасники діткам цього закладу. Учасники конкурсу «Таланту і краси», «Мініміс» і «Містер Черкащини» та Олімпіади сценічних мистецтв, як одну із умов конкурсу, повинні були приготувати подарунки для дітей, які тимчасово перебувають без родин. Тому маленькі красені і красуні принесли ці подарунки в центр, передали їх дітям і свої найщиріші побажання. Щоб у вас було щастя, здоров'я, щоб ви завжди-завжди були красиві. Щоб ви були завжди здорові, щасливі, щоб у вас ніколи не було горя. Щоб ви були здорові і не боліли. Маша – це наша переможниця. Сама маленька учасниця отримала титул гран-прі. Маша, що ти побажаєш діткам? Здоров'я, щастя, добра, щоб всі були щасливі, здорові, ніколи не хворіли. А потім, після офіційної частини, як завжди, діти гралися, спілкувалися, брали участь в майстер-класах і спільних розвагах.